Російські загарбники змінили тактику у ході наступу на сході. Гарячою зоною нині є населений пункт Часів'яр, навколо якого ворог застосовує подвійний удар. У чому полягає план, яка ситуація на фронті та куди далі намагається протиснутися ворог? Про це говоримо далі на каналі «Січас». Одразу закликаю вас підписатися і будемо починати. Армія країни-агресорки почала застосовувати нову тактику тиску на Часів'яр поблизу Бахмута на Донеччині. Про це станом на 9 квітня пише військовий аналітик Більд Юліан Рьопке, вивчивши карту маневрів РФ за останні 10 днів. Задум противника полягає у подвійному ударі. Одночасно нападники завдають фронтальний удар зі сходу і з флангів на півдні та півночі. Таку тактика Росія застосовувала і раніше при захопленні українських населених пунктів – Авдіївка, Бахмут, Новомихайлівка. Нагадаю, напередодні українські ресурси підтверджували просування вояків Путіна на Часів'яр. Ресурс Deep State схематично показав, як загарбники пруть у напрямку Богданівки і з боку Іванівського. На відео – рух ворога за 3 дні. Тим часом канал 46-ї окремої аеромобільної бригади сповіщає – через 1,5 місяця боїв і безуспішних спроб окупантам вдалося зачепитися за невелику ділянку на південному сході Красногорівки. Також у відкритому доступі з'явилися кадри, зроблені терористичними силами, котрі хизуються тим, як вони рівняють місто із землею. Достатньо красномовне фільмування, яке без сумніву обов'язково дочекається свого моменту та стане черговим доказом воєнних злочинів РФ проти України на трибуналі. Є ще одне відеодоказ, яке ви зараз побачите. Як ВКС РФ нещадно штурмують місто Часів'яр. Далі без коментарів. Вот они красавчики. Співзасновник згаданого щойно Deep State, аналітик Роман Погорілий, коментує обстановку на Часоярському відтинку так. Останнім часом нашим військовим дуже нелегко у часовому м'яру, тому що захисники вимушені тримати оборону і відбивати масові атаки ворога. Росіяни пруть колонами і збільшують інтенсивність обстрілів. Ворог зараз почав рівняти з землею місто, застосовуючи велику кількість авіації. З кожним часом збільшуються саме авіаційні нальоти з боку противника. Скидаються каби, фаби, і це питання допомоги наших партнерів щодо ППО, аби знищувати ворожу авіацію і не підпускати її, зауважив Погорілий. Сили оборони України тримаються, і ми мусимо в цьому допомагати нашим захисникам, підкреслив він. Водночас український військовий кореспондент Богдан Мірошніков каже, нових просувань у місті Часів'яр в окупантів не було, і з кількох хат ворога вдалося вибити. Але до самих крайніх хат вже працює логістика окупантів, її вдається накривати, вона нестабільна, проте факт її появи вже недобрий. У своєму дописі автор продовжує. В таких випадках якраз би дуже допомогли західні літаки з файними бімбами, щоб стерти окупантів з лиця землі. Але ні, їхня передача затягується. Кінець цитати. Однак і не все так погано. Партнери з Німеччини згодилися передати Україні ще 20 БМП «Мардер». Збройове підприємство «Rheinmetall» вже отримало доручення від федерального уряду на постачання нам цих бойових машин піхоти, яке заплановане на поточний 2024 рік. Цього разу надішлють версію 1А3 «Мардер», яка має вбудовані лазерні далекоміри, які допомагають точно потрапляти в ціль. Пообіцяв прискорити надання військової підтримки і новий міністр оборони Болгарії Атанас Запрянов. Але ж повернімося до фронту. Є гарні новини. ЗСУ вдалося завдати точного удару і повернути втрачені позиції в районі Авдіївки. Як повідомляє Американський інститут вивчення війни, російські сили нещодавно захопили обмежені позиції на північ від міста, але наші війська контратакували. Геолокаційні кадри, опубліковані 8 квітня, показують, що ворог спочатку просунувся до лісосмуги на схід від села Новокалинове і до невеликої будівлі на південно-східній околиці цього населеного пункту.
А сили оборони завдали удару у відповідь в тій самій лісовій зоні, відкинувши агресора на схід і подалі від адміністративних кордонів Новокалинового. Верховний головнокомандувач тим часом прибув на Харківщину, аби особисто перевірити облаштування фортифікацій. Також Володимир Зеленський відзначив наших воїнів, поліцейських, нацгвардійців, які проявили себе в захисті України та українців. Пропоную побачити, як відбулася ця зустріч. Маю честь сьогодні бути тут. Харкову не солодко, але завдяки таким, як ви, людям, міцним людям, зберігається тут життя, і я впевнений, буде перемога у Харкові і в усій нашій державі. Хочу вам подякувати за захист Харкова, людей Харківщини, в цілому цього регіону. Знаю, що ви були в Бахмутському напрямку. Тож, побажаю вам здоров'я, перемоги вашим рідним, близьким, міцності і вас постійно підтримати. Чому це важливо? Західні медіа один за одним застерігають, саме Харків ворог обере собі за мішень, аби зруйнувати його, перетворивши на так звану сіру зону, непридатну для життя. Раніше також видання «Політико» опублікувало інтерв'ю керівника Офісу президента Андрія Єрмака із заявою, буцімто Харків, імовірно, буде головною ціллю для російського наступу наприкінці весни, на початку літа цього року. Але прес-секретар голови ОП Дар'я Зарівна розтлумачила цю тезу. Йдеться не про прямий наступ, а про щільні ракетні удари по цивільній та критичній інфраструктурі міста. Більш детально думки іноземних видань та заяви харківської влади про плани ворога щодо східного регіону ми вже обговорювали у попередньому випуску, тому закликаю вас долучитися до перегляду за мить. Не забудьте підписатися та поставити свою вподобайку, залишайте коментар під цим відео і дивимось далі разом. У Кремлі віддали наказ, окупанти мають намір знищити Харків. ЗМІ дізналися подробиці кровожерливого плану загарбників. З цього питання президент Зеленський зібрав термінову нараду на Банковій із ключовими силовиками країни. То як ми будемо протистояти нападникам? Про це говоримо у випуску просто зараз на каналі «Січас». Підпишіться і одразу ж переходимо до важливого. У свіжому матеріалі видання «The Times» за 8 квітня журналісти викрили інсайди щодо планів Путіна та його прислужників про наступну ціль в Україні. Ворожі безпілотники прагнуть остаточно розгромити Харків. Про це йдеться у матеріалі. Росіяни були відкинуті від Харкова в перший рік війни, але тепер стало зрозуміло, що найновіша стратегія захоплення другого міста України полягає в тому, щоб просто підірвати його і підкорити собі, пише видання. Зазначається, що з лютого цивільне населення щодня зазнає ракетних ударів та атак дронів-камікадзе. Десятки сіл у прикордонному з Росією регіоні доводиться евакуювати після інтенсивного обстрілу. В результаті вже 526 тисяч осіб, тобто кожен п'ятий у Харкові і його околицях, належить до категорії внутрішньо переміщених осіб. Крім того, автори статті звернули увагу на слова головного пропагандиста Кремля Владиміра Соловйова, який минулого тижня видав, вимушено зацитувати, «Харків має бути стертий з лиця землі». Як ми пам'ятаємо, іноді окупанти закидують певні тези через своїх медійних слуг, і робиться це, очевидно, неспроста. Існує ще один сценарій, який окреслили на сторінках іншого закордонного ресурсу. Зокрема, британське видання «The Economist» припускає, що Росія вирішила перетворити Харків на так звану «сіру зону». Далі буде дослівно. Ескалація змусила військові джерела в Києві припустити, що Росія вирішила перетворити місто на «сіру зону», непридатну для проживання цивільного населення. Разом з тим, міський голова Ігор Терехов рішуче заперечив цю гіпотезу. Мер заявив, що Харків не має наміру здаватися. Крім того, він стверджує, що гірше було на початку війни, коли з довоєнного населення, яке становило 2 мільйони осіб, поїхали всі, крім 300 тисяч. Як можна перетворити таке місто на сіру зону? Люди не поїдуть, тому що вони вже поїхали, а потім повернулися. Вони вже достатньо намучилися, обурився посадовець. Переборов мегаполіс і блекаути, нагадує він, забезпечити місто електроенергією без електростанцій та працюючих трансформаторів було складним завданням, але з ним вдалося впоратися, наголошує пан Терехов.
Також засоби масової інформації пишуть, що Харків – одне із імовірних направлень окупантів для великого наступу. Подібні меседжі побачили читачі на сторінках французької газети «Le Figaro». Москва розпочала інтенсивну кампанію бомбардувань, щоб поставити це російськомовне місто на коліна. Кінець цитати. Всі ці сигнали Заходу не минають повз нашого командування та керівництва держави. Президент Володимир Зеленський особливо акцентував щодо Харкова у своєму вечірньому зверненні напередодні. Окрема увага, звичайно, Харкову. Ситуація в місті дуже жорстка, постійний російський терор. Тепер ще й фактично щоденно авіабомба. Ми шукаємо можливості дати Харкову більшість захисту неба. І це завдання як для військових, так і для усіх дипломатів України, для кожного і кожної, хто відповідає за міжнародну комунікацію, хто щоденно має бути в діалозі з партнерами. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів, і світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову. А вже з початку робочого тижня глава держави зібрав нараду із главою уряду, першою віце-прем'єр-міністркою, міністром енергетики, міністром фінансів та командою Офісу президента. За результатами зібрання Зеленський написав, далі дослівно, представлені терміни, коли енергетичні дефіцити в Харкові можуть бути зменшені. Уряд готує заходи економічної підтримки для Харкова та області. Пропозиції регіональної підтримки – того, що кожна область, кожна громада України може зробити, щоб підтримати тих, кому найскладніше. Головне зараз – не дати Росії досягти її терористичних цілей та підтримати наших людей. Останніми тижнями місто Харків переживає чи не найсильніші обстріли. Я пропоную побачити наслідки одного з таких терористичних актів. Всі дані наша команда збирала у попередньому випуску. Тому не перемикайтеся, підпишіться на канал «Сейчас», залишайте свої вподобайки та коментарі під цим роликом і дивимось разом.